Кінологічна служба Національної гвардії України постійно розвивається, і доказом цим є побудований сучасний новий кінологічний центр у військовій частині 327 північно-оперативного територіального об'єднання. Будь ласка, вас запрошую. Даний кінологічний центр є передовим як і для військових частин Національної гвардії України, а також і для інших силових відомств нашої України. Даний навчальний центр оснащений сучасними місцями утримання службових собак, кімнатою помивки собак, ветеринарним кабінетом з метою надання ветеринарної допомоги службовим собакам у будь-який час доби, а також іншими приміщеннями, які впливають на бойове застосування службових собак. На території кінологічного центру є ті мінімально, скажімо, необхідні здання, які потрібні для нормального збереження, утримання, дресирування і засування службових собак на бойовій службі потім. Ну, перше, це ветеринарний пункт з ізоляторами і кімната миття службових собак. Далі, безпосередньо самі вольєри, де утримуються службові собаки. Це павільйон з кабіною і павільйон з вигоном. Слідуюче – це адміністративне здання, яке виконує функції. Це черговий по кінологічному центру, навчальний клас, де проводяться теоретичні заняття з особовим складом, кінологію, для презентування їзди службових собакам та інші підсобні приміщення. У штату часті є кінологічна рота, яка безпосередньо займається службовими собаками та несе з ними бойову службу. Кімната миття службових собак. Кімната миття службових собак. Приміщення обладнано душом з теплою водою. Розраховано на одночасно помивки три службових собаки. Таких зони для помивки собак, водичка. От. Средства, засоби догляду за собакою. Тим для сушки службових собак. Використовуються різні насадки. Ветеринарний пункт – це одна з найважливіших кімнат на кінологічному центрі. Тут безпосередньо надається ветеринарна допомога для хворих службових собак. Розділена так умовно на дві зони. Це оглядова кімната, оглядовий стіл, ваги для зважування службової собаки, ну і місце для ветеринарного лікаря для оформлення необхідних документів. Ціна кімната, операційний блок. Кімната, в якій можна надати любу ветеринарну допомогу для собаки, включаючи оперативне втручання. Вольєр, де собака проводить свій вільний час. Вольєр условно ділиться на дві частини. Це вигул, перша частина. І друга частина вольєра – це кабіна, це утеплене приміщення. Підлога зроблена з дошки, на дошки збитий також з дошок піддон і зверху підстилка – це сіно або солома. Також вольєр обладнаний світлом. Місце для годівлі задвижки. Для чого? Не завжди солдат годує свою собаку по причині там відпусті, відряджені чи захворів. Посімо відставляється кришка, ставиться ставиться вода і закривається. Це по причині того, що з другим солдатом собаки не має контакту. Далі переходимо до вольєрів, де такі собаки наші проживають. Бачите, який в них бит, які вони в нас є. І про деяких розкажу історію. І також залучався на різного роду
антитерористичні навчання, був в зоні АТО, от, і такий наш авангард кінологічного центру. Приміщення котельні за допомогою сучасного твердопаливного котла здійснюється обліки всіх приміщень, які є на території кінологічного центру. Кухня для приготування їжі службовим собакам обладнана всім необхідним кухонним інвентарем. Тут можна готувати їжу як із продуктів, там включаючи м'ясо, маємо для цього електричний котел, от, ну і так само сухим кормом. Кімната для зберігання продуктів, які використовуються для харчування службових собак. Тут знаходиться холодильна камера для продуктів харчування, які там скоро портяться. Ємкості для сипучих продуктів і також, бачимо, безпосередньо в мішках зберігається сухий корм, яким зараз здійснюємо годівлю собак. Тут черговий повар роздає згідно норми сухого корму на кожну службову собаку. Кінологічний центр призначений для підготовки кінологів та службових собак для виконання завдань бойової служби. Сит. А. Сит. Фот. Я би не радив злочинцям зустрічатися з нашими службовими.